Полудень в Україні. Час новин на Інтері. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. У ці хвилини в парламентській асамблеї Ради Європи делегати дискутують щодо українського освітнього закону. Доповідач з цього питання, естонець Андрес Херкель, вважає, що закон не дає належного балансу між офіційною мовою і мовами нацменшин. Серед спікерів переважно депутати з Румунії, Угорщини, Молдови та України. По завершенню дискусії асамблея має ухвалити резолюцію з цього питання. Попри це, останнє слово щодо освітнього закону за Венеційською комісією. Також напередодні в ПАРЄ ухвалили документ, який теоретично може призвести до зняття санкцій з делегації Росії. Надмірна увага до освітнього закону виникла через політизацію питання. Про це напередодні заявив Петро Порошенко на пленарному засіданні парламентської асамблеї Ради Європи у Страсбурзі. Президент наголосив, що мовна стаття закону відповідає всім європейським нормам. Вона сприяє вивченню української мови нацменшинами і при цьому не утискає навчання їхніми рідними мовами. Хотів би звернути увагу на необґрунтовану політизацію закону про освіту. Моя позиція чітка. Якість освіти визначає майбутнє країни. Тому ця сфера потребує реформ. Новий закон надасть рівні можливості для кожного учня, незалежно від його походження, місця проживання або національності. Знання рідної мови потрібні їм для подальшого навчання, побудови кар'єри та самореалізації в Україні. І цей закон розв'яже цю проблему. Через український закон про освіту в Будапешті під посольством України хочуть провести акцію під гаслом «Самовизначення для Закарпаття». Про це повідомило угорське МЗС. Міністр закордонних справ Павло Клімкін гостро розкритикував цю акцію і натякнув, що в такий спосіб офіційний Будапешт мало не підтримує сепаратизм. За його словами, МЗС України вже направило до Угорщини ноту протесту з вимогою заборонити демонстрацію. А сьогодні Павло Клімкін сам поїде до Будапешта на переговори. В зоні АТО знову загострення бойової обстановки. Біля Пісків ввечері був поранений український армієць. Бойовики обстрілювали позиції наших захисників з кулеметів і стрілецької зброї. На Донецькому напрямку активність ворога суттєво зросла, повідомляють у штабі АТО. Біля Авдіївки, Майорська і позиції Шахтабутівка російські найманці вели вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку біля Новотроїцького противник застосував БМП. Загалом за добу бойовики понад 40 разів порушували режим перемир'я. Нашим бійцям доводилося відкривати вогонь у відповідь. Основні бойові дії починаються з наступлення вечора. Бойовики ближе підходять, і ми працюємо прямо по ним. Днем вони в основному тільки окапуються. Ми часто бачимо, як працюють, викидається земля, лопати. Но... відкриваємо вогонь тільки коли бачимо противника і коли можемо його поразити. Силам АТО приписують неіснуючі обстріли на Донбасі. Буцімто російська сторона Центру контролю і координації вогню фіксує якісь масштабні обстріли на Донбасі з боку Збройних сил. Українська сторона заявляє, що це неправдива інформація. Військові Збройних сил неодноразово казали, що бойовики часто ведуть вогонь по своїх же позиціях, щоб потім звинуватити в цьому сили АТО. І цю тактику активно використовують російські окупанти з самого початку війни. Солом'янський райсуд Києва сьогодні обиратиме запобіжний захід чиновникам Міноборони, заступникові міністра і керівникові одного з департаментів. Їх звинувачують в організації корупційної схеми, через яку бюджет країни збіднів майже на 150 мільйонів гривень. Як повідомили у прес-службі НАБУ, на початку минулого року Міноборони проводило торги з закупівлі палива. З переможцем уклали 14 угод на постачання товару на понад мільярд гривень. Але після укладення додаткових договорів його вартість різко зросла. Внаслідок укладення цих угод вартість одиниці товару зросла на 16% від тієї вартості, яка була зазначена раніше. З державного бюджету компанії-постачальнику було перераховано 149 мільйонів 339 тисяч гривень на підставі цих додаткових угод. А стосовно двох затриманих, зараз вирішується питання про повідомлення їм про підозру і обрання запобіжного заходу.
Юніорська збірна України з самбо потрапила в автомобільну аварію. Автобус, який віз спортсменів на змагання до Сербії, з'їхав з дороги і вилетів у кювет. ДТП сталося напередодні пізно ввечері біля села Латірка на Закарпатті. Припускають, що водій не впорався з керуванням. Поліція з'ясувала, що він був тверезим. В автобусі їхали 42 спортсмени віком від 16 до 18 років. Двоє у лікарні. Решту на ніч розселили у місцевому готелі. Зранку вони вирушили до Сербії. 11 дітей отруїлися в одному зі столичних дитсадків, 8 у лікарні. У малюків розлад шлунка і висока температура. Після обстеження у більшості діагностували сальмонельоз. Перевірили тих, хто контактував із дітьми. В одного вихователя також виявили небезпечну бактерію. Роботу дитсадка тимчасово припинили. У Києві в одному із банків із депозитних скриньок вкрали 350 тисяч доларів і кілограм золота. Про це повідомляє прес-служба столичної поліції. До правоохоронців звернулися одразу кілька орендарів скриньок цього банку із заявами про зникнення різних сум. За попередніми даними, крадіжку скоїла злочинна група, яка діяла за підробними документами. До вчинення даного кримінального правопорушення можуть бути причетні три особи, які з використанням підроблених документів, а саме паспортів громадян України, орендували банківські скриньки і під час відвідування, ймовірно, шляхом підбору ключів до цих скриньок, заволоділи грошовими коштами. У Чернівцях на хабарі спіймали головного лісника області. Щоправда, гроші чиновник не брав, а пропонував. Кому і за що, розкажуть наші кореспонденти. 10 тисяч доларів щомісяця. Саме таку суму пропонував керівник Чернівецького управління лісового господарства. Одержувач – начальник управління захисту економіки. Хабар мав гарантувати лояльність правоохоронців. Дав неправомірну вигоду за те, щоб співробітники поліції при здійсненні перевірок виходили безпосередньо на місця у підпорядковані лісові господарства та не виявляли там правопорушень. Затримали чиновника під час передавання першої частини хабаря. Взялися слідчі за співробітників районних підрозділів. У кабінеті директора Чернівецького держлісгоспу документацію перевіряли кілька годин. З обшуками навідалися й додому, але нічого підозрілого нібито не знайшли. Відкривали по порядку всі кабінети. Ну, сотрудників не стали визивати. Я визвав прибиральницю, у неї є всі ключі від всіх кабінетів. Я обзвонив всім директорам. Були обыски в Сокирянах дома, були обыски в двох домах в Бергаметі у директора і були у мене. Зараз начальник лісгоспу області в СІЗО. Романові Черватому загрожує до 8 років в'язниці. Але в цій історії не все так однозначно, запевняють активісти. Косяки митниці зараз перекладуть на голову Черватого. І всі оці виробки, знову ж таки, не на Київ, ніхто, а будуть казати, що це Черватий винний. Активісти називають іще одну причину обшуків. Нібито кандидатуру на посаду головного лісника області вже знайшли. Наскільки я чув, то тягнуть дуже страшну людину, який може виявитися разів 20 гірше, ніж Черевати. Це є Яковець. Яковець, він колись працював тут і натворив дуже великі біди нам, буковинцям. Чи залишиться Черевати на посаді, чи його крісло займе інший, стане відомо вже скоро. Як і те, чи не зросте й без того масове вирубування лісу в області. Анастасія Старовойт, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал «Інтер», Чернівці. Без води, тепла і газу живуть 9 сімей у гуртожитку в Чугуєві на Харківщині. Це приміщення на балансі збанкрутілого велосипедного заводу і вже 2 роки відрізане від комунікації. Докладніше далі. Олена Іванівна показує зручності на вулиці. От наш туалет. І діти виросли у нас з цим туалетом. У мене 2 сина виросли тут. Цю яму для сміття жителі викопали самотужки, а колонку, де беруть воду, замотали старою шубою, щоб не замерзла вода. А то беремо на тряпку, на палку, да, і бензином його обливаємо, зажигаємо і греємо. Ці люди заселилися сюди наприкінці 50-х. Колись працювали у підсобному господарстві при піонерському таборі, який належав велосипедному заводу. Табору давно немає, завод банкрут. А 9 сімей так і лишилися тут жити. Ось цей газовий котел колись обігрівав їхні кімнати. Але потім газ відрізали. За борги мертвих душ, яких сюди прописали завод і мерія. Отключили в 2015-му, 4 апреля. Все. Без приготовлення пищі ставили, без газу ставили. Загальну кухню зачинили на замок. Газові плити не працюють. На електропечки. А печки в нас немає, 200 вольт у нас немає.
Немає. У нас малий світ, єлі блистить. А обогріватель я вже не включаю. Холодина в хаті така, що холодніше, ніж на вулиці навіть. На велозаводі, якому належить гуртожиток, кажуть, готові передати будівлю місту. Але влада Чигуєва ставить усе нові й нові умови. Хоч завтра. На що ж посилається горсовет? Що ремонт кровлі необхідний, ремонт цоколя, ремонт дим-вент-каналів. Мерії повідомляють, у людей на руках акції на 21 мільйон гривень. І пропонують за рахунок цінних паперів викупити в заводу свої кімнати і створити ОСББ. А поки що газ для опалення можуть включити лише за промисловими тарифами, адже гуртожиток – власність підприємства. Предоплата 25 тисяч гривень, ежемісячна предоплата за потреблений газ. А доки триває бюрократичний пінг-понг між заводом і мерією, людям запропонували рятуватися від холоду буржуйками. Анастасія Старовой, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини, телеканал Інтер, Харківська область. П'ять діб на роздуми дав Мадрид владі Каталонії, щоб остаточно вирішити, незалежний регіон чи ні. Голова каталонського уряду Карлес Пучдемон має час до 16 жовтня. Про це з трибуни парламенту Іспанії заявив прем'єр країни Маріано Рахой. Він же встановив іще один термін. До 19 жовтня у Пучдемона ще є шанс передумати і остаточно відмовитися від ідеї незалежності регіону. Напередодні парламент Каталонії ухвалив декларацію про незалежність. Проте проголошувати відокремлення від Іспанії не став. Пучдемон заявив, що сподівається на переговори з Мадридом. 23 людини – жертви лісових пожеж у Каліфорнії. Вогонь випалив майже 70 тисяч гектарів у 9 округах штату. Знищено 3,5 тисячі будинків. Цілі райони міст перетворилися на згарище. Стихія завдала непоправної шкоди місцевим виноробним долинам. Через спекотну погоду і вітер пожежникам не вдається впоратися з вогнем. У Японії розбився американський військовий вертоліт. Він здійснив аварійну посадку на острові Окінава поруч із місцем дислокації військових США, після чого загорівся, повідомили у японських екстрених службах. Ані екіпаж вертольота, ані місцеві жителі не постраждали. Нагадаю, зараз США, Японія і Південна Корея проводять в районі Японського моря військові навчання, як відповідь на ракетні ядерні випробування КНДР. 75 мігрантів врятували біля берегів Лівії, серед них четверо дітей. З пошкодженого судна людей витягла берегова охорона Триполі. Ніхто з мігрантів не постраждав. Найближчим часом втікачів доставлять у тимчасові притулки. 37 осіб загинули у В'єтнамі через масштабні повені і суви ґрунту. Влада евакуювала з зони лиха тисячі людей. В Україні вже підраховують збитки від негоди. Вода змила 200 житлових будинків. І ще 18 тисяч осель потребують капітального ремонту. Серйозних збитків зазнала інфраструктура. Зруйновані мости через повноводні річки, затоплені дороги. Цьогоріч повені у В'єтнамі особливо небезпечні. Від початку 2017-го там загинули 200 людей. Італійський модний дім Gucci відмовився від використання хутра. Компанія перестане шити одяг із цього матеріалу вже з наступного року, підтвердив голова дому Марко Бізарі. Він вважає, що хутро – застарілий і неактуальний матеріал. Gucci підписали угоду з зоозахисною організацією. Усі речі з хутра, які залишаються в колекціях, терміново розпродадуть. Нові правила вже позначаться на колекції «Весна-осінь». Продажі хутрових виробів щороку приносили бренду 12 мільйонів доларів. Вічне життя відомим світовим пам'яткам дарують у Токіо. Там вигадали спеціальні клонувальні технології, щоб уберегти спадщину від спустошливих воєн чи стихійних лих. У який спосіб – дивіться далі. Статуя триптих Шак'ямуні родом із 7-го століття. Її називають шедевром стародавнього японського скульптора Торі Бусі. А це насправді лише вміло виконана копія. Автентична скульптура майже за 500 кілометрів звідси. Інше життя цьому монументу і ще кільком десяткам історичних пам'яток світу подарували працівники Фонду культурної спадщини в Токіо. Раніше я бачила лише фото цієї статуї, а тепер була рада побачити її в реальності у повному розмірі. Артефакти тут виготовляють дуже швидко та
та точно за допомогою нових запатентованих технологій. Повністю налагоджений виробничий процес. Предмети моделюють, друкують на 3D-принтері, а потім вручну накладають текстуру та фарби. Матеріали використовують найбільш схожі до оригінальних. У такий спосіб історики хочуть зробити культурну спадщину не підвладною часу, а мистецтво ближчим до людей. Ці артефакти довгий час будуть непідвладні ерозії. Технології захисту у цій справі вкрай важливі. Зазвичай у світі є лише один автентичний примірник, та завдяки копіям більше людей зможуть ознайомитися зі спадщиною. Думаю, це чудово. У Токіо виготовляють копії не лише старовинних та пошкоджених пам'яток, а й тих, які знищила війна чи стихійні лиха. Наприклад, монументи Будди в афганістанській долині Баміян, зруйновані у 2001-му. Копіюють тут навіть картини Ван Гога та Клода Мане. Працівники називають цей процес клонуванням культурних властивостей. Колись це сприймалося як злочин чи крадіжка. Та ми вважаємо, що варто створювати копії, щоб більше людей могли їх побачити. Сподіваюся, відвідувачам це сподобається, і через культуру вони пізнають свій внутрішній світ. Більшість артефактів представили в музеї Токійського університету мистецтв. Виставка світової спадщини триватиме тут до 26 жовтня. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. Перу показали, який вигляд мала корінна південноамериканка 5000 років до нашої ери. Дослідники з Ліми змоделювали 3D-образ стародавньої панянки на основі знайденої під час розкопок мумії. Робота над проєктом тривала 2 місяці. Рекордно близько до Землі сьогодні вночі прилетів астероїд TC4. Відстань між небесним тілом і планетою була менше 45 тисяч кілометрів. Це десь 10-та частина відстані від Землі до Місяця. За космічними мірками астероїд невеликий, лише 40 метрів у діаметрі. На ньому вчені випробували систему попередження, яка стежитиме за небесними тілами, розраховуватиме розмір і відстань, на яку вони підлетять до Землі. TC4 помітили вперше ще 5 років тому. Ракетоносій Falcon 9 успішно запустила супутник. Старт відбувся у Флориді з космодрому на мисі Канаверал. Falcon вивів на орбіту геостаціонарний супутник зв'язку. Він забезпечить телекартинкою глядачів Північної Америки. Ракети нового покоління, розроблені компанією винахідника Ілона Маска, можна використовувати повторно. Нижня ступінь Falcon 9 вдало приземлилася на платформу в Атлантичному океані. Футбольний кубок задля підтримки прав дівчат. У чемпіонаті до Міжнародного дня дівчаток взяли участь 80 футболісток з усієї України. Так хотіли зруйнувати стереотипи про суто чоловічі чи жіночі види спорту. Більше розкаже Магда Кривов'яз. Спорт як для чоловіків, так і для жінок. Саме це намагаються довести маленькі футболістки. Дарина займається футболом вже 5 років. Спочатку вона потрапила до хлопчачої команди. Іншої в її школі тоді не було. І хоча хлопці не сприйняли її серйозно, дівчинка довела. Може і буде грати на рівні. Я ходила 2 роки в школьну команду. Потім мене перевели в футбольну академію мальчачу. А потім... Я попала вже в женську. Спочатку було все плохо, але, як бачите, все стало наоборот. Все вийшло прямо, як я хотіла. А для Софії футбол став своєрідним способом адаптації. Їй довелося тікати від війни з рідної Макіївки до Лимана, теж Донецької області. Там активно займається спортом. За 1,5 року дівчинка взяла участь вже у 9 змаганнях і не планує зупинятися. Я была замкнута в себе. Как только я пришла на футбол, девочки со мной начали разговаривать, общаться, и я как начала развиваться. Я планирую заниматься дальше, если мы переедем туда, домой, на родину. Я, если честно, не хочу бросать футбол. Я тоже могу поехать по городу, там найти тоже какую-то команду, туда записаться и ходить, и дальше развиваться. Футбольний чемпіонат, приурочений до Міжнародного дня дівчаток, учасники сприймають як дружній турнір, адже мета не перемогти, а показати. Дівчата та хлопці мають рівні права як в житті, так і в спорті. ЮНІСЕФ уперше влаштував такий футбольний чемпіонат. Його завдання – не визначити переможця, а надати більше можливостей дівчатам, об'єднати їх з усієї України, зі Сходу, Центру та Заходу, зібратися разом та насолоджуватися спортом. У чемпіонаті взяли участь 80 дівчат з усієї України. Кожна з них уже довела. Не існує лише чоловічого чи жіночого спорту. І стать не має бути вирішальним критерієм при виборі заняття чи професії. Магда Кривяз, Сергій Дубінін, новини, телеканал Інтер.
90 років українському мультику сьогодні. Цього дня відбулася прем'єра першого анімаційного фільму в нашій країні. Його створив В'ячеслав Левандовський. Довгі роки всі роботи метра вважали втраченими. Проте деякі з них віднайшли у закордонних кіносховищах. Наталя Савченко таки дізналася, якими були перші українські мультфільми. Тут у Державному кіноархіві зберігаються негативи понад 5000 українських стрічок. У приміщенні витримується правильна температура і вологість, аби плівку можна було переглянути навіть за 300 років. Такі технології зберігання впровадили значно пізніше. З 20-х років уціліли лише поодинокі стрічки. Недовгим було життя першої української анімації «Казка про солом'яного бичка», знятої на одеській кіностудії В'ячеславом Левандовським. Уже за рік, у 1928-му, негатив був втрачений. До наших днів дійшли лише одна ілюстрація і записи про революційну на той час техніку зйомки. Робили ляльки, двомірні, пласкі, мініатюри так звані, і вже їх рухали. От він винайшов таку техніку, коли він знімав акторів, а потім цю плівку з акторами підкладав, на неї накладав анімацію і синхронізував рухи. Через ці рухи виглядали дуже природні і так, як в житті. Втраченими вважалися і перші мальовані звукові фільми. Анімацію «Тук-тук» та його приятель «Жук» того ж Левандовського віднайшли у Москві, куди у радянські часи були вивезені сотні оригіналів українських стрічок. Українському фільмофонду після довгих перемовин вдалося купити лише копію. Над історією хлопчика Тук-Тука, який протистоїть тодішнім політичним антигероям в образах свині і лиса, Левандовський почав працювати у 28-му році як режисер, художник-постановник, оператор та сценарист. Тук-Тук міг би стати радянським Мікі Маусом, а сама анімація – першим у світі звуковим мультфільмом. Але закінчити роботу Левандовському не дали. Мовляв, анімаційні стрічки, які на той час крутили перед показами повнометражного кіно, не приносили грошей. Він робив тільки технічну роботу, титри, якусь рекламу, якісь вставки в художні агітаційні фільми. Це була технічна анімація. А молоді ентузіасти, вони хотіли більшого, вони хотіли поставити кіно. Цього ж року першим звуковим мультфільмом став пароходик Віллі Волта Діснея. А стрічку про Тук-Тука лише за 7 років завершили учні Левандовського. Сам майстер заради улюбленої роботи був змушений покинути власні проекти та відгукнутися на пропозицію Мосфільму, де як рядовий аніматор створював ляльок для таких відомих стрічок, як «Новий Гулівер» та «Золотий ключик». Згодом його революційну техніку перейняв і сам Волт Дісней. Наталія Савченко, Максим Чеблін, Олег Невідомський. Новини телеканал «Інтер». І на цьому поки що все. Я дякую вам за увагу і прощаюся до 17:40. Побачимось.